Доброго ранку, 8.30, на «UA-Поділля» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 9 до 17 години на деяких вулицях Хмельницького не буде води. Водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання водопровідних мереж на вулиці Бандери. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, можливе призупинення водопостачання на вулиці Панаса Мирного, вулиці Залізняка, Зарічанська та житлових будинках на вулиці Лісогринівецькій. 200 дітей беруть участь у фестивалі «Зимові візерунки», який стартував у Хмельницькому в Палаці творчості. Цьогоріч він проводиться 31-й рік поспіль, каже художній керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гурєєв. За його словами, засновником фестивалю був колишній керівник і засновник ансамблю Юрій Гурєєв. Приурочений фестиваль Дню Соборності України. Родзинка фестивалю є така, є в тому, що на цей фестиваль приїхав один колектив з Донецької області, що у нас давно вже не було колективів з Донецької області, і колектив з Полтави. І родзинка в тому, що в полтавському колективі, що керівник цього колективу колись, кілька років назад, десь, по-моєму, 13 років назад, приїздив сюди ще як виконавець з колективом «Барвінок» з Полтави. Іван Гурєєв додає, сьогодні відбудеться концерт «Дружби», де колективи виступатимуть зі своїми номерами. А в середу, 22 січня, відбудеться урочисте закриття 31-го фестивалю «Зимові візерунки» та нагородження учасників. І крім того, буде дуже багато екскурсій для дітей по місту, в місто Меджибіж, музей історії міста, музей фотомистецтва. На завершення, звичайно, буде вогник дружби, де діти будуть вже відпочивати, близько знайомитись, разом відпочивати і якось контакти налагоджувати між колективами. Різдвяні історії пропонує Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Про це розповів його художній керівник та головний диригент Ігор Цмур. За його словами, колектив виконає без музичного супроводу як старовинні колядки та щедрівки, так і сучасні. Концерт відбудеться 23 січня о 18.30 в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Багато колядок, щедрівок оновлено, багато буде гарних старих добрих колядок. Це і «Нова радість стала», це і «Щедри Клонтовича», це і Тетяни Лозинської буде колядочка дуже цікава, це і будуть колядки Ганни Гаврилець, використані з ораторії різдвяної «Буковинське Різдво». Це будуть і твори обробки, наприклад, Миколи Гобдича, наприклад, Сєгіна буде оригінальний твір. Набути стрункої статури і повернути собі гарну фізичну форму після свят швидше та ефективніше гуртом, каже тренер з пілатесу, фітнесу та белі-денсу Тетяна Дрозд. З її слів, саме після різдвяних свят у спортивних залах Хмельницького більше клієнтів. Як приводять себе у форму хмельничанки на тренуваннях з пілатесу, бачила знімальна група Суспільного. На вдих-видих, балансуючи на скручених гімнастичних килимках, дівчата втрачають калорії після різдвяних застіль. Одна із них, Олена Яновицька, розповідає, занять не пропускає, а на свята без пілатесу їй нудно. Приходимо ми всі. Тут не тільки, ще раз наголошується, фізкультура, тут спілкування, тут свій такий світ. І це дуже важливо, можливо, для сприйняття себе, кращого сприйняття себе. Так, ми, в принципі, зразу біжимо на тренування. Заняття веде тренер Тетяна Дрозд. Зазвичай хочу схуднути, але при цьому мають захворювання другі, сколіоз, тазобідні сустави, голеностопи, дуже багато. Кожен рік все збільшується, збільшується. Тетяна займається фізкультурою щодня, від ранку до вечора, разом із чотирма своїми групами і каже, після роботи встигає із домашніми справами. Все встигаю. Ну, коли не встигаю, то діти допомагають, чи чоловік допомагає, але встигаю. Тетяна займається фітнесом, пілатесом, беліденсом та ще кількома напрямками в сфері підтримки здоров'я. Як у ТРСІ – нова фітнес і програма. Все задля здоров'я і довголіття. Не тому, що модно, а тому, що правильно, каже тренерка. Можна займатися всюди, як хочете. Ну, просто мати бажання до цього, бути здоровим. На сьогоднішній день треба бути здоровим. Здоровим, тоді ти здоровий, щасливий. Ти маєш роботу, ти маєш любов, ти маєш все, ти маєш щасливе життя.
Шлях до здорового і щасливого життя, розповідає Альона Свідерська, у неї був непростий. На заняття пілатесом дівчина записалася не для схуднення, а через проблеми зі здоров'ям. Боліла спина, дійсно, особливо коли сидячі, у мене сидяча робота виходить, і поясниця, напевно, що в кожної, багатьох жінок були проблеми з цим. Після півроку пілатеса я про це забула, дійсно забула. Тетяна Дрозд переконує, для здорового життя людині потрібно рухатися і правильно харчуватися. З її слів, вона вже давно виключила зі свого раціону шкідливі та смажені на олії продукти. Люди в нас не грамотні, хоч і є Google, хоч і є багато інформації, але люди, молодь вже більш вона така навчена, вона вже вміє, вона вже знає. Люди більш такого старшого віку не розуміють, не знають, дуже погано харчуються і мають проблеми з здоров'ям. Спільні тренування та спілкування з однодумицями – найкращий метод дотримуватися здорового способу життя, розповідає Олена Яневицька. Вони починають себе любити, не боротися з якимись проблемами. Вони починають отримати задоволення. І це, можливо, найголовніше. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі у Хмельницькому. За даними тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолани Вавренюк, загиблих і травмованих немає, водій був тверезий. Інспекторка розповідає, порушень правил дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 45 випадків. Це порушення правил проїзду перехресне, виконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнення ремені пасивної безпеки та невімкнені показчики повороту під час зміни руху. На службу 102 в Хмельницькому за ніч надійшло 64 виклики. Роксолана Вавренюк каже, у більшості містяни скаржилися на галас вночі, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні сварки. Дев'ятеро дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти 4 кілограми 400 грамів, найменша 2 кілограми 220 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Побачимось.